До зими ще місяць, проте вони вже готові. Пан Олександр – водій снігопробиральної машини на одному з дорожньо-ремонтних підприємств. Жартома ділиться – його ластівка вже відремонтована та у бойовій готовності. Тут ми ставимо, встановлюємо, нам допомагають із ремонтом. Слюсаря роблять свою роботу, водії – свою. Перевіряють, щоб усе було якнайкраще, щоб ми могли виконувати поставлені завдання, які нам потрібні. Чоловік запрошує до кабіни автівки та показує своє робоче місце. Пульти керування у нас. Оце відповідає за відвал, а це за суміш. Рух, яка швидкість подачі суміші. Яка подача на тарілки, розворот. Тобто 12 метрів, 10 метрів ми можемо розсипати. На цьому підприємстві таких машин 33. Вони вже готові до роботи. Окрім авто для прибирання снігу, у своєму асортименті також мають. Шнекоротор у нас також мається, два в області. Один зараз у нас знаходиться, другий в Новомосковській. Навантажувачі для того, щоб загружати КДМ. Ми ж їх розставляємо по всій області, по ДРП. Разом КДМ і навантажувачі. Ці, що зараз на встановленні, вони повністю готові на всі 100%. Аби протистояти ожеледиці, автошляхи посипають сумішю з піску та солі. Роблять її на цьому ж місці, у спеціальній машині. Відповідає за цей процес слюсар Олександр. Сама машина представляє ванну, і вона там технічна ємність. Все інше – додаткові ємності. Дозволеність – 3 години, точніше 3 тонни на годину сольового розчину. Принцип роботи означає підведення води, розпилювач, сіль перекачується ось туди. Загалом на ділянці такої суміші близько 800 тонн. Начальник цього дорожньо-ремонтного підприємства ділиться. Цей матеріал зручений тим, що є протижеледним, не псує покриття автошляхів, шини машин, а ще… Приживає смісі набагато більше. Вона пристає мокра покриттю. А коли суха смісь, значить машини йдуть, плюс вона сунеться по покриттю на обочини, плюс ззаду йде, автотранспорт йде і далі починає здобувати. Так що практично… Не знаю, скільки процентів, процентів, навіть 40-50, то смісі улітають на обочини. На Дніпропетровщині 28 таких підприємств. Розміщені вони у різних районах області. У нас таким чином построєна робота, що у нас кожне дорожньо-ремонтне підприємство може до 10 діб автономно проіснувати в цьому режимі, розбираючи затори, завали. Тобто, очікуємо, що у нас несподіванки на державних дорогах Дніпропетровщини не буде. Служба відновлення та розвитку інфраструктури працює на дорогах національного, регіонального та територіального значення. Їх обслуговує 148 одиниць техніки. Це комбіновані дорожні машини, навантажувачі, бульдозери, автогрейдери, роторні снігоочисники та навісне обладнання. Данило Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».